То ще раз вітаю, але студія повернулася. І ми сьогодні говоримо про діток, які хворіють на СПА. Спінально-м'язова атрофія. Малечі потребують дороговартісного лікування. І заразом і підтримки, вона теж потребує фінансових витрат. Сьогодні у студію до нас завітала матуся Антоніна Проданова з синочком Єгором. Вітаю вас, Антоніна. Дякую, що ви змогли прийти сьогодні ще із таким кремезним хлопцем. Привіт! Антоніна, розповідаєте, як ви дізналися про діагноз Єгорки і як давно, і що вже встигли дізнатися про цю хворобу? Можна зараз сказати? Звісно ж так. В общем, коли Єгор родився, у нас не було ніяких симптомів. Перші симптоми ми замітили в год і два місяці. И это было то, что он начал ходить на цыпочках. Мы не подозревали, конечно, ни о чем, но к неврологу мы уже обратились, потому что, это вроде бы нехорошо. И тут у нас началось, в течение года, нам не могли поставить диагноз. В 2,5 года мы узнали о диагнозе. Як його ставлять? От яка процедура? Це складна процедура встановлення діагнозу? Диагноз мы сдавали в Киеве. Это генетический диагноз. Брали кровь с вены и определили, что у нас СМА. В Одессе не роблят таких анализов, так? Нет, тогда мы только в Киев нас отправили. Угу. И что вперше, от до кого вы звернулися вперше? Вы почали шукати фонды, людей, які стикнулися с такою ж проблемою? Конечно, в интернете информацию я вычитывала, изучала, что, А сразу в наш фонд «СМА батьки» я не попала. Почему-то, не знаю, как-то не столкнулась. Угу. А через год я уже попала в этот фонд. И, дізналася да, про них. Где наши СМА родители, где нас поддерживали, помогали, подсказывали, что нужно. Угу. Це ж такий великий фонд. Я маю на увазі, що він об'єднує, він всеукраїнський, він об'єднує батьків і малеч з усієї країни, так? Так. Я хочу показати, якщо є можливість у режисерів зараз вивести це на екран, я хочу показати FB-сторінку цього фонду. Якщо колись станеться так, що комусь буде потрібна ця допомога, то от ви бачите, я виведу це, діти зі, і далі назва хвороби, можна знайти у Фейсбук, дуже просто вбиваєте у пошуковики, знаходите. Я хочу показати ще малеч, які вітали своїх батьків, власне, зі святом, отакими незвичними картинками, покажіть, будь ласка. Це ті гроші, які через фонд надали благодійники, і дітки змогли отримати підтримку фінансову. Йдеться не про купівлю дороговартісних препаратів, а саме про супутні витрати, теж пов'язані з медичними ліками. Я хочу оголосити інтерактив. Ми сьогодні питаємо глядачів про таке, хто має допомагати лікувати дітей зі СМА. Два варіанти відповіді – держава чи благодійники. Долучайтеся. І я хочу додати, що на початку нашої програми я вказала про Польщу. Насправді там є державна програма, там лікують діток. І, до речі, приймають діток з інших країн. І з України теж туди їздять. Поки що в Україні державної допомоги немає. На зв'язку, Антоніно, ми маємо батька одесита Віталія Свічинського. Віталій – батько маленького Дмитрика. У Дмитрика теж виявили СМА, і сьогодні його батьки перебувають разом з малечою у Києві. Віталію, я вітаю вас, дякую, що ви змогли долучитися. Вітаю. Ви перебуваєте у Києві, так? Чому ви поїхали туди? Яку допомогу зараз вам там надають? По-перше, в Києві знаходиться клініка Ахмадіт, центральна дитяча клініка, де є центр орфанних захворювань безпосередньо. Тут нам було встановлено діагноз після генетичної експертизи. І тут ми проходимо всі обстеження і так далі, і тому подібне. Тому знаходимося наразі в Києві. Лікування ми поки не отримуємо, змінили тільки харчування, спосіби, там проговорили з дієтологами, як треба харчувати дитину, бо діти зі СМА потребують зовсім іншого підходу в харчуванні. І в цілому збираємо кошти на
укол Золгенсма, який дійсно є одним з таких серйозних проривних в світі, який дозволить, в принципі, ну скажімо так, ремонтувати цю генетичну делецію, яка є в Дмитра, і відповідно зробити все можливе для того, щоб синтезувався той білок, який потрібен клітинам мотонейронам, які живлять, скажімо, наші м'язи і дають їм рухи. От, рухи і силу. Препарат, його ін'єкція одна буде достатньо для того, щоб Дмитрик пішов на поправку, або ж все ж таки буде потрібно якась терапія подальша і, можливо, повторні ін'єкції? Дивіться, препарат коштує 2,3 мільйона доларів і потребується одна ін'єкція і, можливо, в житті зробити тільки одну ін'єкцію. Друга просто не передбачається і неможливо. Що стосується подальшого етапу реабілітації, безумовно, його треба проходити, тому що за той період, який Дмитро наразі не отримує лікування, він втрачає навички, і ці навички треба буде повертати. Однак є, в принципі, і клінічні випробування, і ті приклади, які ми збираємо по всьому світу, є абсолютно реальні можливості вилікуватись від цього захворювання і стати на ноги і продовжити, скажімо так, нормальний спосіб життя. Зокрема, не ви конкретно, а є фонд, так, вже організовано, офіційно зареєстрований. За останніми даними, якщо помиляюся, виправте, майже 9 мільйонів гривень. Але ще треба зібрати 56 мільйонів. Чималенька сума, навіть до половини ще не дісталися. Який час вам дають лікарі на те, щоб зібрати необхідну суму? Ну, ми лікарі дають час, скажімо так, якомога швидше, але ми знаємо, що за всіма випробуваннями, які проводила компанія Novartis по препарату Золгенсма, то найкраща його дія – це до 6 місяців встигнути його ввести. І тут дуже потрібно навіть до цього етапу вже проводити там серйозну дихальну реабілітацію, скажімо так, харчуватись правильно. І от, ну, тоді, якщо дитина до 6 місяців втримається і втримає всі свої навички і функції, то тоді дійсно ефективність цього препарату буде висока. Ми робимо все можливе в Києві наразі, щоб підтримати Дмитра, і він безпосередньо отримував все необхідне, скажімо так. Віталій, а Дмитрику зараз скільки місяців? 3 місяці. 3 місяці, тобто до півроку ще, ну, півжиття, власне, так, його маленького? Так. Да. Ну, я можу сказати наступне, що ми достатньо швидко, як ви бачите, розпочали збір. Він, ну, безумовно, і це зрозуміло, він трошки уповільнився, однак я можу сказати, що за той період, який ми змогли з величезною командою людей, це сотні і сотні людей, які нам допомагають, зібрати 8,8 мільйона гривень. Це не маленька сума. Якщо ми будемо зберігати таку динаміку, то, в принципі, є всі шанси зібрати цю суму. Угу. Віталію, у вас є досвід державницької роботи. Ви досить відома людина в Одесі. Чи якось відгукнулися у Міністерстві охорони здоров'я? Можливо, треба активно просувати, ну, зрозуміло, вам зараз не до цього, але у майбутньому просувати це питання і все ж таки схиляти міністерство і державу, власне, до того, щоб приймати державну програму? Дивіться, я, ну, про державну програму коротко. Безумовно, за цей короткий період, навіть за коротесенький період, коли ми дізнались про діагноз, вже пророблена величезна робота. Безумовно, комунікація з міністерством в мене є, враховуючи, що я був заступником нинішнього міністра тільки, коли він був головою облдержадміністрації. Вже були величезні напрацювання в міністерстві за той період, про який я дізнався. І я дуже сподіваюся, з величезною кількістю народних депутатів ми спілкуємося, які також підключаються, також допомагають, про те, що на наступний рік в обов'язковому порядку має з'явитись така програма. Ініціатор, безумовно,
міністр в тому числі це все підтримує, не просто підтримує, а ініціює. Я дуже сподіваюся, що на наступний рік відповідна програма в Україні з'явиться, і вже трошки, ми скажемо так, накал цієї ситуації, яка є по всій Україні, ви знаєте, що 2,3 мільйона не тільки ми збираємо для Дмитрика, а ще порядка 10 родин, які по всій країні також об'єднують людей, піднімають артистів, піднімають всіх. Це має піти, скажімо, в небуття, а все ж таки держава має забезпечити. Дітей не так багато, в рік народжується з першим типом СМАНу максимум до 10 дітей, а то й менше, я скажу. Тому якщо вже розпочати з такої програми, це було б вже непогано. Тим паче є ще два препарати, крім Золгенсма, це Спінраза і Різдіплан, які дозволяють, скажімо так, лікувати дітей більш старшого віку, і це підтримуюча терапія, тому теж вони коштують дешевше, і тому теж держава має про це подумати і зробити все можливе для того, щоб препарати були закуплені. Віталію, зараз резонанс величезний. Резонанс величезний. Я переконаний, що він певний створює такий тиск на ситуацію, обставини, і нам вдасться все зробити. Дай Боже. Віталію, наостанок скажіть, є група «Врятуйте Діму», так, у Фейсбук, там є реквізити, можна людей, глядачів направляти, хто хоче допомогти, так, і там за тими реквізитами кидати гроші. Ми будемо дуже вдячні будь-якій допомозі. В інстаграмі «Сейв Дмитро» і в Фейсбуці «Врятувати Діму». Переходьте, допомагайте, давайте разом врятуємо дуже сильного, дуже класного українця, який народився і тільки починає свій життєвий шлях. Здоров'я Дмитрику, вам з дружиною, наснаги, дружині великі вітання з Одеси від цього каналу. Дякую. Тримайтеся, боріться та поборемо, все буде добре. Дякую вам, Віталію, за включення. Віталій Свічинський, батько Дмитрика, у якого буквально недавно встановлено діагноз СМА, і тепер батьки збирають кошти на те, щоб дороговартісний препарат купити, зробити ін'єкцію. Антоніно, я так розумію, що вам не потрібна така ін'єкція, так? Ні. А чи потрібна вам підтримувальна терапія? Да. Яка саме? Нам подає Спінраза або Рош. Радіспон. Ви вже вводили щось подібне? Ні. Ми поки в Одесі. Ми в тому році писали письма на МОЗ, на Одеський департамент здравоохранения. Так. Ну, нам приходять відкази. МОЗ відправляє нас в Одеський департамент здравоохранения. Звісно, з Одеси нас відправляють до Києва. Да. Чому в міському департаменті відмовляють? Вони якось аргументують це? Ну, вони кажуть, що це дорогостоюче лечення, а в бюджеті немає грошей. Скільки коштує спіназа? Одна вакцина стоїть 70 тисяч 451 євро. І таких от на якийсь термін скільки потрібно? В перший рік нам треба 6 ін'єкцій, кожен послідуючий по 3 пожизненно. Ви збираєте кошти зараз також, як і родина Свічинських? Ми не можемо добитися в Україні лічення. На жаль, государство нас не слышить, щоб в Україні наші діти отримали лічення. Тому ми вимушені уїжджати. Куди ви поїдете? Ми плануємо в Польщу. Теж у Польщу. У нас буде включення з родиною маленької Єви. Вони вже там. Ми зв'яжемося, можливо. А ви з ними маєте зв'язок? Спілкувалися? Так, немножко общаємося. Ви знаєте. Ну, тобто, дізнаються наші телеглядачі. Є на зв'язку у нас ще один спікер. Це Віталій Матюшенко, президент фонду «Діти зі СМА». Власне, про цю спільноту Фейсбук ми вже говорили. Віталію, я вітаю вас. Дякую, що ви долучилися до нас. Доброго дня, вітаю. Дякую за запрошення.
Віталію, ми говоримо сьогодні про долі батьків та малечі з діагнозом СМА. Сьогодні у нас у студії одна така родина. Тільки-но ми підключали пана Свічинського і про Дмитрика його тримісячного говорили. Ще у нас буде одне включення родини, яка вже наразі поїхала до Польщі і там шукає можливості лікувати свою маленьку Єву. Здається, що малеч так мало, тому що це орфанна хвороба. Вона вражає лише одну дитину на 10 тисяч так новонароджених. Але це окремі долі. Але це дуже-дуже така тонка людяна тема. Я знаю, що ви маєте стосунок до позову в Європейський суд з прав людини і маєте вдалий кейс щодо родини, яка вимагала, аби держава надала фінансову підтримку на лікування малечі зі СМА. Розкажіть про це, будь ласка. Так, ми маємо фонд, я також, як керівник фонду, маємо стосунок до позову, який був направлений в Європейський суд з прав людини з приводу ненадання лікування пацієнту зі спінальною м'язовою атрофією. Проте, хочу трошки прояснити ситуацію, ми на брифінгу це розказували. Ми отримали дуже швидко проміжне рішення, яке намагається привести державу до тями і запропонувати і вирішити в короткий термін власне цей спір, який відбувається між громадянином і державою. На жаль, забезпечення реалізації цього проміжного рішення юридично в Україні не існує. Тобто традиційно держава покивала головою дуже добре і йде своїм шляхом і далі. Справа продовжує бути на розгляді вже як повноцінна скарга. Тому наразі рішення фінального ще не винесено. Зрозуміло, ну тож воно все ж таки врешті-решт буде, так, це рішення. Скажіть, скільки загалом зараз у вашій спільноті малеч перебуває? Ми реєструємо всіх пацієнтів зі СМА. Це і маленькі, і підлітки, і дорослі. Справа в тому, що ми охоплюємо тільки тих батьків, тих пацієнтів, які готові спілкуватись, готові реєструватись в нашій базі даних. На жаль, державного реєстру і досі не існує. Незважаючи на дію закону про орфанні захворювання протягом кількох років, який визначав як один із пунктів необхідних створення реєстру пацієнтів з орфанними захворюваннями, цього не відбулося ні з будь-якого іншого орфанного захворювання, ні зі спінальної м'язової атрофії. Ми наразі маємо близько 2,5 сотень пацієнтів зі СМА. Ця цифра останніх кілька років більш-менш не те, що стабільна, а стала, тому що дуже багато виїжджає до Польщі. За нашими підрахунками, реєстрацією, більше 50 сімей виїхало в інші країни. Буквально недавно було опубліковано інтерв'ю з віце-міністром охорони здоров'я Польщі Марціном Чехом, який зазначив, що вони лікують в тому числі і українців, і назвав цифру близько 20 сімей. Ну, очевидно, він зараз трошки іншими справами займається, не знає, що ця цифра значно більша. І таким чином динаміка кількості пацієнтів в Україні десь залишається близько 2,5 сотень пацієнтів. Дивіться, от Віталій Свічинський у своєму спічі вказав на те, що історія його сина отримала дуже великий публічний резонанс в країні. Більш того, сам Віталій працював свого часу заступником чинного міністра охорони здоров'я в Одеській області, коли той був головою облдержадміністрації. І що нібито от вже міністерство готове-готове ухвалити відповідне рішення і надавати діткам зі СМА фінансову підтримку. Як гадаєте, як скоро це може статися? І взагалі-то станеться? Питання, що вони готові, не може сприйматись як рішення. Вони можуть бути готовими день, два, місяць, рік, два роки. Пацієнти зі СМА не можуть втрачати жодного дня на очікування
їх готовності, а потім послідовних дій. Тим паче, що коли ми говоримо про кількість пацієнтів, які б мали отримати лікування вже зараз і одразу, для Міністерства охорони здоров'я залишається закритою. Вони не знають цієї кількості, бо не йдуть на вирішення питання по узгодженню реєстру, який ведеться пацієнтською організацією, з тими записами, які є у місцевих департаментах охорони здоров'я. Тобто наразі ми не можемо гарантувати державі, що, по-перше, вона бачить всіх пацієнтів, а з іншого боку, ми стоїмо в ситуації, що держава не бачить і тих, кого ми зареєстрували. Ну, десь так. Дякую вам за включення. Дуже доцільно відмітили особливості. Я лише додам, Віталію, що ви з Харкова, і сьогодні Харків став таким епіцентром для родин зі всієї України з дітками, які хворіють на цю недугу. Віталій Матюшенко, президент фонду «Діти зі СМА», був на зв'язку з нашою студією. Антоніно, фонд якось допомагає конкретно, чи просто ви отак спілкуєтесь, надаєте один одному більш моральну підтримку? Ну, во-первых, ми общаємося з родителями, получаємо інформаційну підтримку, і від фонду в цьому році нас підтримували Credit Plus і Credit C через наш фонд. Благодаря їм ми посещаємо басейн, проходимо реабілітологом займаємося, закупаємо спеціальне питання. Реабілітолог, напевно, в домі з Янголом, так? Ну, там ми окремо ходимо в дом Ангела, а ми постійно займаємося з реабілітологом на дому. І це досить, ну, коштовні заняття, напевно. Одне заняття – 300 гривень, басейн – заняття – 300 гривень. Спеціальне питання – баночка – 400 гривень, нам вистачає на 5 днів. І це я додам, що ви паралельно збираєте кошти на приїзд до Польщі, аби да, рятувати. Так, це окремо у нас йде, окремий збір, окремі суми. Де ви ведете збор? Віталій вказав, що є спільнота в Інстаграмі, у Фейсбуці. Де можна допомогти вам дізнатися реквізити? Ми ведемо збор на страничці Фейсбука. У Єгора є страничка своя. Як вона називається? Проданов Єгор СМА. Проданов Єгор. І на моїй личній страничці Фейсбуці Проданов Антоніна і в Інстаграмі Проданов Антоніна. Зараз ми спробуємо знайти вашу сторінку, аби її показати, щоб візуально глядачі відзначали. Давайте, поки я шукаю, ви про Польщу розкажіть, будь ласка. Ви точно вже, напевно, дізналися, яка сума потрібна для тільки для переїзду, я кажу. Тобто це на перше переїхати і там оселитися, ну, якийсь час пожити, так? І вже наводити там мости, зв'язки знаходити, лікарів і тощо. Яка сума вам потрібна? Мы открыли сбор на 250 тысяч, потому что уезжаем в чужую страну, где нет у нас ни своего жилья, естественно, ни знания языка, это, естественно, все затратно. До речі, мову не почали ще вивчати? Учим. Потрошечку, так? І ця сума, яка буде надаватися, розподілятися, я перепрошую, на скільки? На місяць, на два? Ну, це десь на перших пару місяців затрат. Угу. Знайшла я сторінку, якщо режисери нам дозволять, покажіть, будь ласка. Наш Єгорка Проданов, Єгор СМА, третій тип. Антоніно, до речі, третій тип, а тут є світлина, так? Третій тип – це найлегша форма, так, хвороби? Так. Да. Але вона не дозволяє дитині повноцінно розвиватися. Ну, на даний момент, спустя, коли ми узнали, Єгору було 2,5 роки, если мы получили бы лечение на тот момент, на данный момент ребенок, наверное, уже бы не отличался от обычных детей. Он бы ходил достаточно хорошо. Спустя такое время ребенок теряет силу, свои способности. И вот ситуация у нас уже настолько усугубилась, что он уже не может сам самостоятельно ходить. Я дивлюся на нього, я не можу не посміхатися. Він такий світлий, сонячний хлопчик. Я розмовляла з експертом, інколи кидала погляд на Єгорку, і я розумію, що спікер може подумати, що я насміхаюся з нього, але ні, я посміхалася просто малече. У нас на зв'язку мати Єви Короленко, Ганна Короленко. Це саме та родина одеська, яка поїхала до Польщі, аби рятувати Євушку. Ганно, вітаю вас.
дещо є проблеми зі зв'язком, інша країна все ж таки. Намагаємося поновити зв'язок. Антоніно, ви там перебуваючи, на що розраховуєте далі? От є, повернули Ганну, ще повернемося і до вашого моменту з Польщею. Ганно, вітаю вас. Добрий день. Розповідайте, так, ви поїхали. Так. Да, добрий день. К сожалению, да, мы сейчас находимся в больнице в городе Варшаве, в Польше, где мы получаем лечение. Ева заболела воспалением легких. Это, в принципе, предсказуемое заболевание, сопутствующее при СМА. Просто неудачно когда-то что-то съела, либо выпила. И вот такая вот, да, то, что для нас откашлялся, покашлял, по спинке постучал и пошел себе дальше. У нас это чревато госпитализацией и сатурацией меньше 90, к сожалению. Как почувствуете, Ева? В больнице. Ева сильно кашляет еще, и у нее час она спала, я глаз не отводила от того пульсоксиметра. У нее 3 пульсоксиметра было присоединено, 1 больничный, еще 2 моих, и сатурация была, к сожалению, 90-89, и очень так. Ганно, ви поїхали до Польщі. Як у вас там зараз справи, такі рутинні, я маю на увазі? На кого ви там розраховуєте? На яку підтримку? Чи це буде підтримувальна терапія? Хто бере на себе фінансову відповідальність? Чи то Польща держава? Ви маєте змінювати громадянство? Або вам, як українцям, надають допомогу? Ми самі на себе рассчитываємо. И в качестве помощи у нас есть еще другие родители СМА, которым пришлось убежать со стороны, с Украины, для того, чтобы спасти своего ребенка. И вот вся наша опора, и мы сами везде ходим, сами все что-то добиваемся, спрашиваем, узнаем, ищем, все стоит невероятных денег, невероятных средств, да, но здесь мы сами у себя и у своего ребенка, и больше нас никого нет здесь. Чому Польща, Ганна? Чому саме до Польщі ви поїхали? Я знаю, що багато смайлики, да, убігають в різні страни, убігають, да, якби то страни не звучало, але іменно убігають в різні страни. Більшість наших соотечественників є либо в Італії, либо в Польщі. Це дві країни, в яких як можна проще отримати для іностранців яку-либо підтримуючу терапію. В Польщі нас зайняло все от момента приезда до момента получения первого укола 1,5 месяца. Если бы мы были в Украине, ну, дальше бы надеялись и боролись бы за... Да, в случае, да, в Украине там есть что-то другое. Сироп. Мы бы сейчас боролись за сироп. А так мы приехали, и через 1,5 месяца мы получили поддерживающую терапию. Ганно, кошти на цю підтримувальну терапію ви збирали в Україні. Це, ну, це власне кошти благодійників, і ви продовжуєте цей збір, наскільки я розумію, так? Ми збирали денежку, да, нам спочатку потрібно було приобрести апаратуру, потім ми збирали на підтримуючу терапію Спінраза, да, яку ми тут отримуємо. Но получили мы ее здесь за счет того, что мы здесь живем, находимся, работаем, платим страховку. И мы получили от государства. Сейчас мы ведем сбор на укол Золгенсма для того, чтобы наш ребенок сделал, да, не шаг, не шажочки вперед, а один большой шаг вперед к нормальному, полноценному будущему. Ганно, дякую за включення. Ну, по-перше, ви дужуєте, позбавляєтеся запалення легенів. Ну, це найменша задача, так, перша. По-друге, вам наснаги там у Польщі, аби все вийшло, щоб вийшов саме великий-великий шаг до здорового і щасливого життя. Не знаю, в якій країні. Це вже вам вирішувати, але найголовніше, щоб здорового та щасливого. Дякую, привіт, вітання. Очень хотим домой, очень жалко. Никто бы никуда не бежал бы, не убегал, если бы что-то было в Украине и было на постоянной основе. Я бы себе так же сама, как в Польше, бы, да, раз в 4 месяца ходила бы на уколы. И, а так все, что было, все потеряли, все оставили, все бросили, лишь бы только ее спасти и ей помочь.
Вот все, в принципе. Тримайтеся. Тримайтеся, все вийде, коли батьки мають таку наснагу. Ганна Короленко, мати Єви Короленко, що хворіє на СМА. Антоніно, вже маємо закінчувати наш ефір. Ми вам теж бажаємо наснаги, ми бажаємо знайти можливість поїхати до Польщі, якщо в Україні наразі поки що вам не можуть допомогти, на жаль. Є позитивний такий меседж від Віталія Свічинського. Я дуже сподіваюся, що до орфанних хвороб, зокрема до СМА, буде окрема інша, більш ретельна увага. І якщо навіть ви поїдете до Польщі, ви зможете повернутися сюди і тут долікуватися, що настане такий момент. Дякую вам. Підбиваємо підсумки інтерактиву. Хто має допомагати лікувати дітей зі СМА? 97% вважають, що це держава. Очевидні результати інтерактиву. Я долучаюся також до цього варіанту відповіді. Саме держава має брати на себе відповідальність за складні хвороби, де батьки просто навіть теоретично не в змозі потягнути подібне лікування. Цей ефір для вас провела Ольга Гвоздецька. Я не прощаюся, тому що після новин зустрінемося знову, будемо мати вже інші інформаційні приводи, а про найголовніше, що сталося в Одесі та області та в країні, розповість Олександра Дементьєва. Саш, тобі слово. Так, Оля, дякую. Маємо інформацію щодо 7-річної дівчинки, яку шукали 4 доби на Херсонщині. На жаль, новини не втішні. Всі деталі розповім просто зараз.